розвивати тему заняття. Нам конче не вистачало такого центру в 12-13-х, в принципі, роках за всю попередні роки незалежності України. Тому що рівень підготовки в цьому центрі і рівень підготовки, який був раніше, він значно відрізняється. Ми маємо можливість готувати штаби, органи військового управління до солдата включно зовсім по іншій методиці. Це черговий крок до здобуття критеріїв, які потрібні Збройним силам України для вступу в альянс. І цей крок сьогодні зроблений.